78-ма річниця визволення Дніпра від нацистських загарбників. 25 жовтня дніпряни та мешканці області згадують події 1943 року. Тоді радянські війська форсували річку Дніпро, визволяючи місто від ворога. Та битва стала однією з наймасштабніших і найкривавіших за всю історію Другої світової війни. До місця тодішньої переправи на набережній Заводській, де нині пам'ятник воїнам 152-ї стрілецької дивізії, несуть квіти ветерани, представники влади, небайдужі дніпряни. Зі свідком тих страшних часів поспілкувалася наша Галина Ізмайлова. Коли форсували Дніпро, Івану Новікову було 13. Чоловік говорить, пам'ятає, як визволяли тодішній Дніпропетровськ. Після цього почали звільняти від загарбників і інші поселення регіону. У 43-му чоловік мешкав у Нікопольському районі і допомагав партизанам. Його тоді ще зовсім юного поранило під час бомбардування літаками. Відтоді він без руки та з уламками міни у легенях. Старші партизани, вже взрослі, мой сусід руководив це діло, і нас такого возраста заставляв собирати і говорить, під той мост підкладають ящики. Ну ми то не знаємо, що за ящики. Ваша задача це ящики в колодці побросати. Ну, в колодці питьової води. Понимаете, это? А там були со взрывчатками. Івану Івановичу Новікову зараз 91. Після війни закінчив виш, працював інженером літальних апаратів на Південмаші. Викладав, створив сім'ю, де народилися двоє дітей. Чоловік каже, щороку приходить до монументу 152-ї стрілецької дивізії, яка форсувала річку Дніпро. Бо певен, про ті події забувати не можна. Нині ж на Дніпропетровщині не залишилося жодного учасника битви за Дніпро. У нас на учеті було 15 чоловік, учасників форсування Дніпра. Останній з них був председателем цієї організації Пеня, полковник Пеня. Він ушел з життя, к сожалению. Но пам'ять ми не можемо забути, тому що вот здесь пам'ятник і всі остальные пам'ятники – это пам'ятники людям, которые дали нам с вами жизнь. Деякі сучасні українські історики називають 25 жовтня 1943 року не днем визволення від загарбників, а днем їх вигнання. Бо з приходом Червоної армії у Дніпропетровськ для його мешканців почалася хвиля репресій. Та й ціна перемоги шокує. Першими ж пішли так звані чорносвитники. І їх понабирали з прилеглих районів, лівого берега Дніпра, там Новомосковський район, Синельниківський, ну, по-сучасному, так, якщо говорити. І їх першими кидали. І такий письменник Віктор Астаф'єв, відомий російський письменник, фронтовик, він згадував, він сам, по-моєму, був якраз учасник битви за Дніпро, він згадував, що переправлялися такі от чорносвитники. На чому, що називається, що вхопили? Якісь там деревину зрубали, або якийсь плотик, або якийсь човник. Звичайно, що значна частина просто до правого берега не допливала. За підрахунками істориків, у битві за Дніпро полягли сотні тисяч бійців. Німці втратили за 2 місяці, ну це не тільки Дніпропетров, звісно, 90 тисяч вбитими і десь 300 тисяч пораненими. Червона армія втратила 500 тисяч вбитими і 1 700 000 пораненими. Нині у Дніпрі понад 300 братських та майже 150 персональних могил, де поховані понад 5 тисяч воїнів, що віддали життя у боях за Дніпропетровськ. Галина Ізмайлова, Василь Самовар, Опен'юз, телеканал «Відкритий».